Утилізувати контейнери із твердим ракетним паливом розпочали у 2009-му. Із 163 ступеней, які прийшли до нас на утилізацію твердого ракетного топлива, 109 ступеней на сьогоднішній момент утилізовані. Переробляють контейнери за рівнем небезпеки. Найбільш нестабільним був третій ступінь палива, утилізацію якого завершили у 2012-му. Цього місяця позбулися вже другого. Лишилося 54 капсули найменш критичного першого ступеню. Початковий етап переробки – це розмивання палива. Для кожного контейнеру він триватиме 3 тижні. Штанга двигається по всьому корпусу, починають срізати топливо давлением води. Значить, куски топлива падають на цей платок, переміщаються, значить, на вібросіто. Вода уходить, значить, на очистку і повторне використання, а топливо, значить, по конвейеру поступають в контейнер. Далі паливо мандрує іншими будівлями заводу. Топливо змельчили, після цього, значить, стабілізували його, щоб зробити його безпечним. Потім отриману речовину за спеціальною формулою додають до вибухівки та використовують у кар'єрах з видобування щебеню. Утилізацію можна назвати безвідходною, адже кожен елемент, що стосується процесу, використовують багаторазово або переробляють для побутових потреб. Наприклад, гази, утворені під час випалу та спалювання порожніх контейнерів, нейтралізують спеціальними розчинами. Тоді утворюється чиста вода і малошкідлива сіль, якою взимку можна посипати слизькі тротуари. Мы утилизировали 800 тонн твердого ракетного топлива. Да? В этом году мы утилизировали всего лишь 142 тонны. До настоящего момента у нас нет контракта с Национальным космическим агентством на утилизацию твердого ракетного топлива в этом году. У нас нет финансирования. Коштів хімзавод не має через непорозуміння із Національним космічним агентством. Ще у 2013 році воно припинило фінансування до будови утилізаційних приміщень. Наявних 70% обладнання ледь вистачає для повної переробки палива. А цьогорічна відмова від укладання договору взагалі загрожувала аварійною ситуацією. Критичні контейнери з паливом, що вже занадто довго зберігаються на хімзаводі, за теплої погоди могли здетонувати. Тому влітку роботи довелося призупинити. Восени їх відновили за рахунок хімзаводу, якому випало взяти кредит у банку для своєчасної утилізації останніх 5 капсул другого ступеня. Деньги знаходяться і знаходилися в Національному космічному агентстві, починає на казначейському счету, починає з апреля місяця цього року. Это говорит о чем? Что Национальное космическое агентство в лице бывшего руководителя сознательно остановило эту программу, не заключая с нами договор на этот год, не давая возможности нам утилизировать твердоракетное топливо и не платя за это деньги. Якщо Національне космічне агентство все ж піде на зустріч у подальшому фінансуванні програми, утилізацію решти контейнерів першого ступеня планують завершити протягом 3 років. Юлія Красовська, Тарас Іванов, новини 9 каналу.